сьогодні, 5 травня в 17:00 у виставковій залі спілки художників відбудеться відкриття виставки народного художника України Андрія Чебикіна. Приходьте та насолодіться цим мистецтвом. Вхід вільний. Виставкова зала працює для вас з 10 до 18. Вже час відкривати сезон активного відпочинку, а саме діставати велосипед, модні кеди та готуватися до найвеселішого велопробігу міста Миколаєва – «Миколесо». Відбудеться дійство 6 травня об 11 годині. Окрім усього, на вас чекає цікава розважальна програма та сюрпризи від організаторів. Того ж дня о 13:00 вихованці дитячої школи мистецтв номер 2 Корабельного району запрошують миколаївців на святковий концерт «Розквітай переможно весну». На вас чекають пісні воєнних років, душевні мелодії, хореографічні композиції. Приходьте і згадайте хіти тих часів. Вхід вільний! 6 травня о 16 годині студія «Пан Шоколатіє» порадує вас смачним бельгійським шоколадом. А студія танців Social Dance Club – запальними танцями, сальсою, бачатою, кізомбою, регетоном та іншими. Будь-хто може взяти участь. Відбудеться все біля готелю «Континент» на Соборній. Приходьте та зробіть свою суботу смачною і запальною. У вівторок 9 травня, у День перемоги, миколаївці вшанують пам'ять ветеранів війни і покажуть, наскільки вони цінують мирне небо над головою. Місце зустрічі – початок вулиці Соборної. Збір о 10 годині. Приходьте та віддайте шану героям, які боролися за наше майбутнє.